Ці штучки зможемо причепити. У нас є все. Була. Если не Міліція фактично просто покриває сепаратистів. Ми бачимо, що міліція чергує на блокпостах разом з ними, на барикадах чергує. Це теж там гроші платяться за те, що чергувати, от міліція чергує. Ось така зараз ситуація в Одиницьку. Пан Пожидаєв є один з тих, хто відповідальний за це все безлад. Тому що від того, яким чином, які команди дає начальство, залежить поведінка міліції. Після того, як всі міста будуть освобождені Донецької області, діям кожного працівника міліції буде дана своя оцінка. Константин Ніколаєвич Пожидаєв. Это человек, которому я лично не завидую, который живет в городе, постоянно под угрозой расстрела и убийства. Этот человек делает все, что необходимо для Украины, в тех возможностях, которые у него есть. По-моему, чувак нас кинули.